Снеж то всі про що річ і як як все лідер фракції зрозуміло, що я спілкуюся з кожним народним депутатом, спілкуюся і буду спілкуватися. А інакше що це за команда? Донедавна я вважав, що Артеменко є членом команди радикальної партії. Артеменко неодноразово мені розказав про його зв'язки в Сполучених Штатах і про те, що через його зв'язки є можливість нам встановлювати стосунки з американською елітою. Безумовно, я це підтримував і підтримую, коли є такі можливості. Бо я будь-які можливості використовую для того, щоб лобіювати інтереси України, щоб вимагати, наприклад, від тих же американців, якщо в мене буде можливість сказати про це Трампу, сказати будь-якому конгресмену чи представнику істемблішменту американського і про виконання Будапештського меморандуму перед Україною, і про укладення прямої військової угоди. ми неодноразово зверталися від парламенту із зверненнями до конгресу Сполучених Штатів, де ми є співавторами, оце наш план. Це захист країни, але не торгівля територіями. Те, що зробив Артеменко, я вважаю, що він, по перше, повідношу. Ні, до мене, як до людини, поступив абсолютно непорядно і некоректно. Ну, людина ухопив зірку з неба, я так сподіваюся, а не просто продався банально. Е і йому здалося, що він великий миротворець, але насправді він це ширма. От я, коли уважно дивлюсь на всі ці події, які відбуваються, і на ті зв'язки, через які він, начебто, там виходив на адміністрацію Трампа, все це російська агентура, все це люди пов'язані з Росією чи бізнесом, чи якимись іншими зв'язками. Я маю на увазі ті його контакти в Америці, Все, я роблю висновок, що цей план, а плюс ці пропозиції, які оприлюднені в цьому плані, це продовження тих планів Пінчуків, продовження планів е, Савченко і от черговий план Артеменко. Артеменко це Ширма, це кремлівські вуха і роги, стерча за цим планом. Хто у нього тут, а з ким він зв'язується? Ну він сказав вже в інтерв'ю, що він має прямий контакти і повністю взаємодія з Валентином Наливайченком. Я хоч би від Валентина почути, в чому взаємодія і які він має відношення до цього плану. А Он Ливаченко сьогодні на мій подив разом із Тимошенко Вась Вас не понімаю чого. Бо, наприклад, я єдиний, хто не голосував наша фракція за відставку Наливайченка. Хоча до двох ночі президент нас і переконував, і що тільки не обіцяв, що ми проголосували за відставку. Тимошенко проголосувала за його відставку. домовилась із Порошенком. Сьогодні Ливаченко з нею. Тому я не виключаю цей зв'язок Артеменко Наливайченко Тимошенко. Я не виключаю зв'язок Бойко Льовочкін, тому що за. Ми мені дали інформацію, що кілька разів Артеменка бачили у мінську з пересадкою на Москву. Тому я вважаю, що всі ці обставини появи цього плану, з ким він контактував, що він робив. Має з'ясовувати Служба безпеки України і Генеральна прокуратура, тому що я вбачаю тут ознаки державної зради, ознаки зазіхання на територіальну цілісність нашої країни. Саме тому, коли я дізнався про цей план із публікації New York Times, перше, що ми зробили, ми зібрали фракцію. Ми три години обговорювали це питання. Питання, хотіли зрозуміти і почути, чому Артеменко так зробив, чому він підвів нас, чому він підвів мене, чому він фактично пропонує продавати Україну, е, оскільки Артеменко вважає, що це його позиція. Якщо це твоя позиція, ми виключили його з фракції, йди займатися позицією сам без нас. Ми вимагали від нього скласти мандат. На жаль, виявилося, що Артеменко не круті яйця, а всм'ятку, і він відмовився складати мандат і розказує, що він буде займатися політикою. Він отримав мандат по списку. У радикальну партію Олега Ляшка його політика, яку він пропонує, і ті кукловоди, які стоять за його спиною, це категорично протирічить нашій політиці, яку проводить радикальна партія. Тому я вважаю, що він має скласти мандат. Олег Якщо він Валійович. цього не зробить, ми докладемо що знайдемо механізми, докладати всіх зусиль для того, щоб позбавити його мандат. Ну сама Артеменко спочатку говорила тому, що в нашому ж ефірі о те, що да стільки літ пружив, сколько там 47 без мандата, і далі проживу на слідуючий же день. Сказав, що ні, мандат все нужен. Ну, а что касается Наливаченко, то у нас в студии он объяснял, говорит, что вообще никак не причастен к этому плану, не подозревает, не понимает, о чем там речь, и вот, пожалуйста, меня сюда вот никак, пожалуйста, не клейте, говорил Наливаченко здесь у нас. А когда Вася спрашивал у Артеменко, когда он был в Москве, что он тебе ответил? В ну, 14-м? Да, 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 ну, Или в 13-м? Последние до нескольких лет точно не было. Хай все эти обставины расследует <ты> служба <ты> безопасности <ты> и <ты> прокуратура. Я вважаю, що це спецоперація проти України. Я абсолютно переконаний, що це спеціально вкидається. Ці провокаційні різні ідеї в українське суспільство, що це не лише зондування ґрунту, а і підготовка атмосфери, що потім ми сприймали як задовжне, щоб Крим поміняти на Донбасі, Донбас на Крим. Ні Крим, ні Донбас, ні мети рідної землі не повинні ні на що міняти, а тільки захищати. Чи проти ми миру? Да, я найбільше в цій країні мрію про мир. Тому що Луганськ це мій рідний Луганськ, я там виріс. І Я хочу вернутися на свою рідну Луганщину, а не так, як сьогодні там стріляють. І я не можу поїхати в свій рідний Луганськ. Але до миру є дві дороги: дорога поразки і дорога перемоги. Так, от оці так звані плани Артеменків, Пінчуків, Савченків, це дорога поразки. А Капитан. ми про брон... Дорога капітуляції, а ми пропонуємо йти до перемоги дорогою до миру, йти дорогою перемоги. Це захист країни, це сильна країна, це сильна економіка, це сильна обороноздатність, це робочі місця для українців, це достойне життя і зарплата для українців. А не давайте все розбазаримо. Тому Крим віддамо, тому Донбас віддамо, тому Чернігівчину мою віддамо. Що завтра від України залишиться?